Слухайте, люди мої, підписники, я вам така вдячна, ви у мене такі круті. Я вам серйозно кажу, я зразу не поняла. Пише мені одна людина і мед в другому повідомленні, і мед. А в третьому, коли вже написала, за ікру забула сказати. Розповісти, я вже поняла, це вона мене піддьоргує, що я в одному чи в іншому відео забула, ну, чи не вспіла по часу, по відео, тому що, ви ж знаєте, як я знімаю відео, а якщо не знаєте, як правильно знімати відео, щоб зручно було зразу висвітлювати їх на платформі, тому переходьте за посиланням в шапці профілю на мій авторський курс «Блогер дорівнює бізнес». І я вас всьому научу, розкажу. Тобто людина дивиться мене і підказує мені, що я щось не сказала. Спасіба вам велике. І це я вже замічаю не один раз і не від одної людини. Я вас всіх обіймаю.